Вчора вечором була затримана квартирна група, яку організував наш мешканець міста Чернівців, 43-річний. Він закликав до себе ще з Рівненської області одного хлопчину і з Кіцманського району. Організувалися і почали у нас красти, обкрадати квартири мешканців міста Чернівці. Шляхом віджиму металопластикового вікна, перший поверх, майже в кожному районі міста були скоєні такі крадіжки, тому що ця група діяла професійно з червня місяця минулого року. От. На сьогоднішній день нами вже десь близько 30 квартирних крадіжок їм майже доказано. Ну, проводяться ще слідчі дії, і вказані особи сьогодні доставлені в суд для обрання мір запобіжного заходу. Мешканець міста Чернівці, він вже раніше відбував покарання за вказані крадіжки. Спеціалізується тільки на крадіжках з застосуванням фомки, ну, монтировки, фомки. І завдяки цієї фомки проникав до помешкань громадян, де викрадали, ну, гроші, золото, ноутбуки, комп'ютера, все те, що можна винести. Вказаний громадянин вже 20 років відсидів. Ну, тобто відбував покарання в межах позбавлення волі. У нього вже було. Він 20 років свого життя, от йому 43 роки, 20 років він відсидів в тюрмі за скоєння квартирних крадіжок. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна. Обнагліли до тої степені, що вже зняли квартиру на вулиці Кобилянській. І туди зносили ці всі речові докази, і от вчора під час обшуків ці докази були всі вилучені. Ну, не всі, частково, тому що частину продавали, частину передавали в інші області, там в інших областях продавали. Ми зараз це намагаємося повернути все потерпілим.